У традиційному вбранні, що носили ужгородці 100 років тому. За усіма тодішніми традиціями, піснями і танцями. В Ужгороді відтворили міську свадьбу. Костюмована весільна процесія рушила від дому нареченого від філармонії до нареченої на площу Петефі, де відбувалося основне дійство – викуп молодої. Ми хочемо ще май молоду. І туди не така. Ні. Та прийде до Теодора Срадванка. Ні. Я тобі кажу, що великий пан прийшов із села, та й городську ти нараз треба. Правда, Радванка, що не город? Чимало ужгородців долучилися до процесії. У традиційному народному або вінтажному вбранні тієї епохи, що додало атмосферності заходу. Серед найгарніших містян у костюмах розіграли призи. Мені дуже образ подобається. Цікаво, да? Прекрасно. Підтримуються традиції, це ж чудово. Дай Бог, щоб традиції продовжувалися. Ну, щоб наші діти вміли танцювати і рахівчанку, і співати, і коломийку. Це ж прекрасно. Народний звичай, який розвивається, який має пам'ятати майбутнє покоління. Да? І ми мусимо підтримувати ці народні традиції, адже весілля – це така радісна подія у житті кожного, що завжди пам'ятається протягом усього життя. Заслужений академічний закарпатський народний хор уже втретє провів арт-моб «Зазирнім у минулість» в Ужгороді. Цього разу інсталювали міську свадьбу. Дуже гарне, яскраве дійство. Костюми, щоб одягли наші артисти, наближені до міського такого фольклору. Хлопці будуть в таких костюмах чорно-білих і скалопами. Дівчата будуть більш таких так само міських або приміських костюмах. Основна мета нашого колективу – це зберігати наші традиції, всьому їхньому різноманітті, тому що тим ми і багаті, тим ми цінні, що ми є дуже всі різноманітні. І не обов'язково бути всім одинаково, співати одинакові пісні, одягати одинаковий одяг, одинакові кольори. Навпаки, чим ми різноманітніші, тим ми цікавіші. До відтворення давніх весільних традицій «Просто неба» у центрі Ужгорода долучилися також колективи Закарпатського академічного обласного центру «Ляльок» та Закарпатської школи моделей. Наші моделі сьогодні в таких прекрасних образах, в таких ретро-луках, дійсно, і атмосфера сприяє, і погода нам посприяла, як бачимо. Ну, і всі щасливі, всі святкують, так що дуже, знаєте, цікаво, що перехожі проходять і дійсно поринають в атмосферу такого якогось праздника. Тобто, ну, людям треба свято, це відчувається. Креативний арт-моб організували у рамках культурного марафону «Не забуваючи минуле, погляд у майбутнє». До 30-річчя незалежності України за підтримки Ужгородської міської ради.